На проспекті Героїв України сталася пожежа. Миколаїв визначив переможців конкурсу «Краща миколаївська книга 2019». Доброго ранку! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Світлана Кльосова. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачите нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції. А також посилання на наш YouTube-канал та сторінку мережі Facebook. Вчора, 25 квітня, на проспекті Героїв України, 75, стався витік газу на автозаправці. На місці події працювали патрульні поліцейські, рятувальники та служба газу. Перші повідомлення про витік газу надійшли о 18:20. Лілія Ниркова у той момент грала з дітьми неподалік. Часа, мабуть, 2,5 назад ми з дітьми грали. Години, напевно, 2-1,5 тому ми з дітьми грали на дитячому майданчику, що за будинком. Під'їхав чоловік і сказав, що ми йшли звідти подалі, оскільки тут перекрили дорогу, нібито тут вибух, і все. І ми пішли. Тепер повернулись додому, оскільки гуляти ми не можемо вічно. Я живу у цьому будинку. Ось моє вікно виходить сюди, прямо на заправку. Жах, звісно. Оскільки, можете уявити, ось наше вікно і ось заправка. У мене двоє дітей вдома. І жах, звісно. Зараз сидимо і просто розуміємо, що ми звідси нікуди не виїдемо. Ви самі бачите, що сюди ні маршрутка, ні таксі не під'їде. І людям нічого не кажуть. На місці події працюють рятувальники. Водою заливають 10-кубовий бак із газом. Вогню немає. Біля автозаправки чергують медики. Є постраждалі? Пострадавших нет. Пострадавших нет. О 18:30 патрульні перекрили ділянку дороги від зупинки Мельничної до ательє у напрямку виїзду з міста. Утворились затори. Усувати витік газу завершили о 20:20. Наслідки розгерметизації, ліквідації зайняла близько 2 годин. Ми подавали розпилену воду, зменшили концентрацію скрапленого газу для того, щоб цей газ за своїми властивостями стелиться по землі, щоб ніде не залишався у приямках. О 20:25 рух транспорту поновили. Два направлення можна прибрати вже. Всі машини вбирати, тобто туди тому посту. Опасності немає. Причини розгерметизації цистерни встановлюються. Вікторія Чернявська, Олександр Рубан, телевізійні новини Миколаївщини. Під час пожежі від рятувальників були задіяні 26 чоловік особового складу та 4 машини. Нотатки кіборга, в'язочка казок та посібник із політичного маркетингу. Миколаїв визначив переможців 13-го обласного конкурсу «Краща миколаївська книга 2019». Життя може так і скінчитися, якщо раптовий вихор не захопить тебе зненацька. Закрутить і жбурне понівеченого, але живого туди, де ти мав би бути давно. Наприклад, війна. Учасник боїв у Донецькому аеропорті Олександр Терещенко зі своєю книгою «Життя після 16:30» отримав перемогу за кращий літературний дебют. Так, трошки для мене було незвично, неочікувано, скажімо. Я знав, що десь там приймає в конкурсі моя книга, тому, ну, звичайно, приємно. Я не перестаю писати, що, правда, менше часу і менше, знаєте, вже... В першій книзі війшли саме ті роки, оповідання про ті роки, які самі такі були у мене серйозні, багато випробовувань, багато якихось таких цікавих моментів. Зараз вже я трошки став більш нормальним і тому менше такого, але тим не менш пишу.
Цього року в конкурсі взяли участь 40 книг місцевих авторів, виданих протягом 2018 року у 8 миколаївських видавництвах. Оцінювали книги у 6 номінаціях: краще історико-краєзнавче видання, краще прозаїчне видання, краща поетична збірка, краще навчальне видання або підручник, кращий літературний дебют та краще видання для дітей. Книга оцінюється за 2 критеріями: це зміст і видавниче виконання книги. Чому? Тому що книга, краща книга Миколаївщина, вона не може бути виключно дуже гарна за змістом і при цьому не мати належного вигляду зовнішнього. Конкурс почав існувати ще з 2008 року. Щороку ми його проводимо на базі Центральної бібліотеки імені Кропивницького тут в Миколаєві. Проводиться він в рамках обласної програми підтримки вітчизняного книговидання, книгорозповсюдження та популяризації української книги. Вдруге нагороду за свої книги для дітей отримала письменниця Віра Марущак. Сьогодні представляє збірку «В'язочка казок». Вона адресована дітям від 7 до 15 років, тому що там розповідається про дуже такі високі людські цінності. І через своїх героїв я довожу, що треба бути і добрим, і толерантним, і поважати старших, і любити їх, добре ставитися до всього оточуючого світу. Мені дуже приємно, що про неї дуже гарно відгукується. Вона вийшла справді такою світлою, тому що навіть подивитися на обкладинку, а вона справді така яскрава, жовта. Обкладинка – це обличчя будь-якої книжки. Серед інших лауреатів цьогорічного конкурсу – словник українських говірок Бузько-Інгульського межиріччя, «Перемир'я» Геннадія Мовчанова, «Політичний маркетинг» Сергія Шубіна, ліроепічна поема «Мазепа» Галини Запорощенко. Вікторія Чернявська, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. На цьому ранковий блок телевізійних новин Миколаївщини завершено. Зустрінемось по обіді о 13:30, тож обов'язково дочекайтесь і гарного вам дня!